На 7/7 пригоди всім. Китай посилює свою співпрацю і підтримку Росії на тлі війни проти України, надаючи, зокрема, супутникові знімки для ударів по українських цілях. Я нагадаю, що про це писали журналісти Bloomberg із посиланням на свої джерела, але одне із джерел видання Bloomberg повідомило, що підтримка Китаю також включає оптику, паливо для ракет і посилення космічної співпраці обох країн. Таким чином, Bloomberg нагадує, що Пекін намагається показати себе нейтральним на тлі повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І у 2023 році, про це теж нагадують журналісти, товарообіг між двома країнами сягнув рекордних 240 мільярдів доларів. Разом із тим, росіяни збільшили свій експорт до Китаю таких товарів, як вугілля і нафта. Очевидно, в обмін на певні послуги з боку Китаю, як от супутникові знімки, чи, наприклад, оптику, паливо для ракет, чи там посилення космічної співпраці. Це те, що наводять у приклад журналісти Блумберга. Зацитую частинку із їхньої статті. Важливо, що Китай і Гонконг також стали для Москви ключовими воротами для доступу до технологій з обмеженим доступом, включаючи чіпи та інтегральні схеми, які використовуються в озброєнні або необхідні для створення цього озброєння. Сполучені Штати і Європейський Союз внесли до списку кілька китайських фірм, які здійснюють ці передачі, але торгівля між Росією і між Китаєм не демонструє ознак зменшення. Я нагадаю також, що держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен повідомляв союзникам, за даними ЗМІ, тривожну інформацію про масштаби співпраці між Китаєм та Росією, а від Мінфіну Сполучених Штатів пролунали попередження на адресу Пекіна, що компанії, які допомагають росіянам товарами і технологіями до їхнього військово-промислового комплексу, тобто до російського маю на увазі, на ці компанії чекатимуть серйозні наслідки. Раніше, навіть цього тижня, Держдеп Сполучених Штатів застерігав уже Китай від будь-якої допомоги Росії у війні проти України, а нещодавно офіційні особи заявили виданню «Політіко», що Китай намагається переконати Європу дозволити Росії сісти за стіл майбутніх переговорів, можливо, під час саміту миру, який має відбутися в Швейцарії. В іншому випадку Пекін погрожує бойкотувати будь-які зустрічі на цю тему. І загалом, за даними журналістів, у тому числі і Блумберга, ситуація залишається доволі таки невизначеною, тому що публічно Китай намагається показувати, що він нейтральний до війни Росії проти України, і навіть інколи заявляє про те, що підтримує суверенітет і територіальну цілісність України, як і будь-якої іншої держави. Але по факту ми бачимо журналістські статті і розслідування, які доводять кардинально інші речі. До цієї години ми поговоримо і про те, якою ситуація є в українських містах і регіонах. На зв'язку зі мною зараз наша колега, це кореспондентка із Харкова Анна Черненко. Аню, вітаю, розповідай, якою ситуація є зараз в місті і в області. Вітаю. Насправді хочу почати з того, що сьогодні в Харкові була тихою ніч. І знаєте, як би це не звучало, але цьому вже навіть дивуєшся. Тому що останні дні, і останні ночі, вони були дуже важкими для міста, для харків'ян, бо було багато різного роду обстрілів. Дуже сильно страждав Шевченківський район Харкова. Просто от день у день били по ньому. Якщо тільки вчорашню добу згадувати, то день почався з того, що росіяни ударили безпілотниками по Основ'янському району. Потім в обід били по Шевченківському району, і це, вже повторюся, вкотре ці удари наносяться саме по центральній частині Харкова і по спальній частині от саме цього району. Ви бачите наслідки ударів попередніх за оці дні, що минули. І вже з різницею, напевно, там в 15-20 хвилин удар нанесли по індустріальному району. Якщо вночі били безпілотниками, то вдень вдарили оцими плануючими боєприпасами, і після них ракетами С-300 по промисловій частині індустріального району, яка суміжна з приватними будинками. Ми завчора маємо 5 людей, які постраждали. В однієї людини, в чоловіка, осколкові поранення, в решти така гостра, дуже сильна реакція на стрес. Ви бачите, як постраждав пункт незламності, це теж попередні удари по Шевченківському району, постраждали в ньому працівники, які там знаходилися. Загалом я хочу сказати такі, знаєте, насправді дуже
страшні цифри, які ми маємо за початок квітня, буквально за тиждень, перший тиждень квітня, у нас 39 людей в області, в тому числі в Харкові, які отримали поранення чи постраждали внаслідок ударів, і аж 13 жертв. Це дуже велика цифра. Кожне життя воно важливе, і про кожне життя ми маємо згадати і пам'ятати. 13 людей. Дуже багато з них загинули в Харкові. Ми пам'ятаємо удар, в якому загинуло 3 рятувальників, які знаходилися на виклику. Це теж оцей тиждень, що минув. І жінка, яка знаходилася в себе в квартирі, це результат атаки російських безпілотників.